З любов'ю з Івано-Франківська. Відродити епістолярний жанр спробували представники теплого міста. Вони презентували серію листівок «Теплі поштівки». Організатори закликають згадати колишні часи, коли люди відсилали листівки з привітаннями поштою, а разом із ними передавали і частинку свого тепла. Це наша основна мета, щоб люди відправляли поштівки. Загалом планується в точках продажу встановити поштові скриньки, щоб люди могли на місці же ж підписати і відразу відправити листівку, а не бігати по місту шукати поштову скриньку, щоб це зробити. На 12 поштівках зображено найвідоміші міські споруди – сакральні, громадські та промислові. Автор серії, молодий архітектор Юрій Хмельовський, каже, намагався передати настрій не лише будівель, котрі є окрасою міста, а ще звернути увагу на занедбаний стан окремих пам'яток архітектури. На листівках впізнавані брама Палацу Потоцьких, стара броварня, колегіальний костел, ратуша. Хоча деякі будівлі виглядають тепер дещо по-іншому, дизайнер вирішив зобразити їх у первинному вигляді. Під час створення ілюстрацій Юрій Хмельовський використав так званий флет-дизайн. Таке своєрідна подача в сучасному стилі, який зараз дуже популярний в мережі інтернет. Так, в принципі, подають архітектуру зараз багато дизайнерів. В простому такому мінімалістичному стилі, своєрідному, оскільки, як ми бачимо, зараз все йде, спрощується. Проект «Теплі поштівки» – третій за рахунком, що ініційований в Івано-Франківську теплим містом. Його ініціатори намагаються зробити обласний центр Прикарпаття гостинним як для туристів, так і самих мешканців. Проект «Теплі поштівки» він є дружнім для проекту «Теплого міста», оскільки це є така емоційна складова там, якимось обміну інформацією, і це є дуже добра платформа для промоції міста Івано-Франківська за його межами, так? Коли люди відправляють поштівки по Україні або за кордон, і таким чином спонукають людей хоча б думати, пригадувати про Івано-Франківськ і, можливо, навіть приїжджати сюди. На зворотній стороні кожної поштівки є QR-код, який спрямовує на статті з Вікіпедії про дану пам'ятку архітектури. Більшість із цих статей були спеціально написані автором серії. Навесні проект «Теплі поштівки» матиме продовження, запевняють його ініціатори. Зокрема, планують видати нову серію поштівок. Імовірно, це будуть фото знаменитих івано-франківців. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на Вежі.